Великі народи великої країни, країни сили, країни свободи, народу абсолютного морального лідерства. Ми витримали вже 9 днів темряви, 9 днів зла. Це у три рази більше, ніж темряве і зло розраховували. Ми відповіли на вторгнення, як уміємо, у моменти найвищої небезпеки. Відповіли героїзмом, солідарністю, взаємодопомогою. Ми відповіли по нашому, по-українськи. Так що історія Європи запам'ятає це назавжди, говоритиме про це дітям, покаже онукам. Увесь континент знатиме місто Харків, місто Чернігів, місто Суми, місто Волноваху, місто Маріуполь, місто Миколаїв та багато інших наших прекрасних міст, живих міст, міст, які витримали найстрашнішу навалу з часів Другої світової війни. Я говорю це спеціально як доконаний факт, витримали незалежно від того, яка ситуація цієї хвилини стратегічно усе зрозуміло. Українці єдині від Ужгорода до Харкова, від Києва до Херсону. Українці ганяють ворога під Києвом, б'ють за Охтирку, карають за гостомель, помстяться за Херсон, наш Херсон, український Херсон, який сьогодні намагалися принизити. Але не вийшло, не дали українці, показали себе, не дали себе розіграти у дешевій цинічній виставі з подачкою замість допомоги, з пропагандою замість щирості. Російські пропагандисти думали про наших людей як, як про себе. А побачили, що херсонці горді і поважають себе, поважають Україну, поважають. Я розумію, наскільки складне рішення, коли в окупації. Виходять проти озброєних ворогів, я відчуваю наскільки це ризиковано, але я бачу, як наші люди відмовляються грати за правилами окупантів, як наші люди залишаються українцями, як наші люди залишаються з нашою державою, навіть тимчасово опинившись у темряві. Якщо у російських політиків ще залишились очі, вони зможуть побачити, що таке Україна, що таке наша свобода. Окупанти думали, що можуть відключити українців від телебачення, відключити наш зв'язок, можуть відібрати продукти харчування, можуть відключити електроенергію, тепло. Вони думали, що це змусить українців. Підкоритися, але навіть якщо ви позбавите нас кисню, ми вдихнемо на повні груди, щоб сказати геть з нашої землі. Навіть у повній темряві ми бачимо правду і будемо битись, поки не потемні у наших очах. Бо ми воїни світла, і сьогодні ніхто на землі не зможе сказати, що ця репліка пафос. Дев'ятий день війни у багатьох з нас. Прийнято на 9 днів згадувати тих, кого з нами вже на жаль немає. Вічна пам'ять кожному хто загинув за Україну.